Всім привіт! На моєму каналі Балсад. Мене звати Дмитро. Хочу вам показати пересадку кедра ліванського Хорсман. Подивіться, який красень. Горщик 20 літрів. Пересаджуватись буде 35-літровий. Я вже пару штук пересадив. Торф використовується литовський, нейтральний. І кора соснова. Субстрат вже замішаний. Можна в нього ще додати пісочку. Але в мене його нема. Щоб легше було дістати саджанець з контейнера, треба його притискати з боків. Такі великі саджанці дуже важко діставати, так що ми його нахиляємо і виймаємо з контейнера. Коренева чудова. Без лопати я не обійдусь. Насипаю субстрат. Трошки більше. Обережно саджанець підтримуючи під низ. Ставлю контейнер. Так як торф був не втрамбований, саджанець трошки виглядає з горщика. З часом торф усядеться і буде добре, бо всі хвойні рослини при виті не можна заглибляти. Субстрат щільно не тромбуємо, бо буде ще рости коренева система, їй треба буде місце. Після пересадки рослину треба обов'язково полити. Це стосується всіх рослин. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал.